Ірина Усачук продає одяг на одному із ринків Миколаєва. Працює сама, найманих працівників не залучає. Розповідає, з початком карантину ринки закрили і робота стала. Іншого заробітку у жінки немає. Я була на грані закриття. Матеріальне положення у мене було складне. Я зібрала довідки. Річний звіт з податковою Д5, оформила картку в банку. Це робити легко. Документи подала до центру зайнятості. Подала я документи 9 липня і вже 27 липня я отримала виплати. За цією програмою виплати можуть отримати роботодавці малого та середнього підприємництва, які зупинили чи скоротили свою діяльність через карантин. Звернутися до центру зайнятості підприємець може протягом 90 днів з моменту припинення діяльності. Сума виплат для кожного вираховується індивідуально, але не більше розміру мінімальної заробітної плати. Про те, що є відповідний наказ, про те, що діяльність відповідна призупинена, відповідні повинні бути додатки, тобто якщо це наймані працівники, перелік цих працівників, відповідні, знову ж таки, прийняті по них рішення, довідка з податкової про те, що цей роботодавець сплачував єдиний внесок. Тобто це основні вимоги по цій програмі. Ті люди, які звернулись, вони продовжують отримати таку компенсацію. Якщо розглянути по категоріям і розкласти ці 10 тисяч робочих місць, то левова частина 6,5 тисяч – це, звісно, наші ФОПи без найманих працівників. Більше 500 роботодавців і підприємств, які мають найману робочу силу. На виплати за даною програмою у Миколаївській області Кабінетом міністрів було виділено 80 мільйонів гривень. Станом на початку тижня нами було використано і направлено вже нашим роботодавцям, звертаю вашу увагу, більше 53 мільйонів гривень. Подавала документи до центру зайнятості на своїх працівників бухгалтерка одного з фотосалонів Миколаєва. Говорить, всі 7 працівників отримали виплати. 18 березня ми зупинили роботу і до 12 травня ми були на карантині. В середньому кожен працівник отримував по 5-6 тисяч за весь період до сьогоднішнього моменту. Працівниця цього фотосалону Вікторія Булат – одна з тих, хто отримав виплату. Коли почався карантин, наша сім'я була в скрутному становищі, у нас був кредит. Тому ця фінансова допомога нам дуже допомогла. Ми мали змогу погасити кредит. Виплати припиняють, коли підприємство поновлює роботу. За словами директора Миколаївського обласного центру зайнятості Дмитра Оборонька, подібні виплати триватимуть до кінця карантину. Нагадаємо, програма по частковому безробіттю почала працювати 27 квітня 2020 року. Вікторія Андрушків, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.